Ось ці електровелосипеди, вироблені тут, вже були готові до відправки замовнику ще наприкінці лютого. Але війна внесла свої корективи. Тепер тут виробляють пауербенки для військових. Завдяки такому пауербенку підрозділ з 20 військових може автономно, у походних умовах, заряджати все необхідне протягом 7 днів. Тут в нас є прикурювач, є автомобільний, тобто від нього можна заряджати рації, ноутбуки, квадрокоптери, все, що має можливість зарядки від прикурювача. Далі в нас йде запобіжник на прикурювач і далі кнопка, яка включає три модулі USB. Один тут модуль USB – це Type-C, до речі, з можливістю заряджати швидко, і два звичайних, стандартних. Наявність потреби у зарядних пристроях виникла з перших днів війни. Майстерня, яка виробляла електровелосипеди, відгукнулася оперативно. Свою продукцію надають безкоштовно. Звертаються до них переважно, знаходячи у соцмережах. Ними можна заряджати і телефони, і радіостанції багато. Що це? Вони в відмінність їх від таких пауербанків, які можна зустріти десь. Дуже велика ємність, велика потужність. Це, як правило, відбувається через соцмережі. До нас звертаються як і військові напряму, і просто люди, просто волонтери, буквально всі, кому хто хоче, звертається в соцмережі, Facebook, YouTube. В умовах бойових дій важлива надійність пристрою. Його корпус виготовляють в окремому цеху. Вона є вже на цій стадії герметичною, тобто все зварено суцільними швами. Досить міцна конструкція, тобто сталь 1,5 мм, конкретно сталь, не алюміній, не пластмаса, витримує удари. Втім, про основний профіль свого виробництва тут не забувають. Планують найближчим часом виробляти електровелосипеди для Нацгвардії.